пам'ятаєте, перед літньою відпусткою депутатів все ж таки НАБУ разом з Генпрокуратурою намагалися все ж таки добитися того, щоб народні депутати несли, наприклад, відповідальність за корупційні схеми. Але ж ми бачили те, що ми бачили. Як ви гадаєте, все ж таки хоч хтось буде покараний? Наскільки це ймовірно? Наша з вами кровна зацікавленість в тому, щоб покарали тих, хто заслужив. Тобто, я би знову ж таки дещо переформулював. Ми зацікавлені, щоб ті, хто справді причетний до корупції, понесли належний рівень відповідальності. І що найголовніше, щоб кошти, які вони в результаті своєї діяльності викрали з нашого з вами бюджету, були повернуті. І шкода, яка ними нанесена, була виправлена. Бо насправді корупція – це в першу чергу економічний злочин. Так, ми можемо говорити про те, що там тотальна корупція, там, наприклад, у сфері оборони, так, в часи Януковича призвела до того, що армія в 2014 році банально не мала чим воювати. Так. Тобто наслідки можливі і більше. Але в першу чергу корупція – це економічний злочин. І відповідно та шкода, яка нанесена державі, має бути повернена в бюджет і працювати на користь нас з вами. І вже в цьому напрямку дещо робиться. Ну, наприклад, завдяки спільним діям прокуратури і національної поліції вдалося повернути кошти, частину коштів Януковича, які знаходилися в Ощадбанку, так званих коштів Януковича, бо насправді це гроші, які фактично по цій схемі були виведені в інтересах сім'ї. В бюджеті ці кошти вже спрямовані на оборону, на соціальні потреби, тобто щось в цьому напрямку робиться. Стосовно недоторканості народних депутатів, ми маємо поки що сумний, але очікуваний рекорд. В цьому скликанні Верховної Ради найбільшу кількість питань по зняттю недоторканності було внесено в Верховну Раду. На жаль, не всі вони були прийняті. Ми тут чітко відчуваємо, що оця необмежена недоторканність, вона насправді дозволяє народним депутатам бути людьми там вищого гатунку, так, тобто займатися, зокрема, ймовірно, корупційними справами, що собі народні обранці в розвинутих країнах не дозволяють. І, зрештою, законодавство в жодній країні не обмежує, не ускладнює процедуру притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата настільки, що там потрібно окреме голосування для цього в процесі. Так, є недоторканність стосовно політичної позиції, але стосовно корупційних справ, кримінальних справ недоторканності не може бути. Ну, все ж таки, чому немає жодних гучних посадок за економічні злочини, за корупцію? Комплекс питань, комплекс умов. Перше, для того, ми маємо зараз непогане розслідування, насправді, детективи Національного антикорупційного бюро в конкуренції з ними і слідчі Генеральної прокуратури зараз досить активно розслідують кримінальні справи і доводять їх до суду. І ми маємо величезну прогалину в судочинстві. Ну, тобто, коли справа по там пісному, та, тобто по фігуранту обвинувачення з уст пана Абрамавічуса стосовно того, що намагалися втручати в його діяльність, так, тобто намагалися тиснути на нього, коли він був міністром, рік не розглядається в суді, а коли нарешті почала розглядатися, то адвокати банально не з'являються на засідання, знову ж таки затягуючи максимально процедуру, ну то це неприродно. А коли справа чиновників там Васильківської державної адміністрації, наприклад, так, не розглядається більше року, 13 місяців, це статистика, яка була надана Національним антикорупційним бюро, ми розуміємо, що суди не працюють. На жаль, в 2014-2015 роках ми зробили помилку, ми не запустили однією з перших судову реформу. Так, зараз вона вже запущена, міняються вищі суди, є питання до конкурсу, але сам конкурс – це вже є величезний крок вперед. В вищі суди потрапили насправді ті люди, які буквально 3 роки і не мали б можливості це зробити. Там адвокати Бущенко чи там Жуков, судді нижчих ланок. Насправді, цей соціальний ліфт їх виніс, і дуже сподіваємося, що саме вони в нових судах будуть становити, скажімо так, те ядро, яке буде робити судову систему більш доброчесною. Але в той же час ми розуміємо, що в районних судах не помінялося майже нічого. Дуже часто корупційна справа розглядається в районному суді, де там двері на петлях висять. І банально приходять люди з битками, які просто не дозволяють проводити судочинство. А хто або гальмує створення антикорупційних судів? На жаль, політики. І чому це співпало? Тому що ми розуміємо, що якщо зараз провадження йде фактично
по більшості представників більшості політичних сил, то політичні сили всіляко, ідучи там за потуранням своїх спонсорів, за там бажанням олігархічних кланів, які пріоритетно фінансують політичні партії, намагаються загальмувати реформи. Найлегше загальмувати реформи – це дискредитація вже діючих, і тому дуже активна кампанія по дискредитації НАБУ, по там намаганню створити аудиторський комітет максимально залежний, щоб він тримав на короткому повідку керівництво, якщо керівництво далі продовжуватиме відкривати справи проти друзів найвищих чиновників, то відповідно чи проти самих найвищих чиновників. Аудиторський комітет ручний може ініціювати відставку такого керівництва. Ну і розуміємо, що це загальмує суттєву роботу. От, ну і не створення антикорупційного суду. Чому? От ви кажете політики, Ярославе, але ви можете прізвище назвати? Адже політиків у нас багато, і всі, половина з них постійно наголошує на тому, що нам треба антикорупційний суд. Але вони ж хтось і заважає. У нас є дві політичні сили, які зараз взяли відповідальність за наявність коаліції в парламенті. Це Народний фронт і Блок Петра Порошенка. Тобто вони гальмують? Можна так. Можна йти або за логікою і питатись в керівників цих фракцій, тобто пана Максима Бурбака і зараз Артура Герасимова, так? Можна йти напряму до реальних лідерів цих політичних сил, тобто до Арсенія Петровича, до Петра Олексійовича, і питати, чому ця процедура гальмується. А наскільки ефективний Юрій Луценко на посаді генпрокурора? Ефектність 100%. До речі, коли в минулому, да, також голова фракції БПП в парламенті. Насправді, як і будь-яку персоналію, як і будь-якого політика, його не можна оцінювати однозначно позитивно чи однозначно негативно. З позитивів Юрій Луценко був одним з ініціаторів, наприклад, законодавства достатньо прогресивного про унормування фінансування політичних партій. Єдина проблема, що зараз цю функцію контролю за цими фінансами має виконувати Національне агентство запобігання корупції, яке до цього створить суто формально фіксує та помилки, але не добивається їх виправлення. Стосовно Юрія Віталійовича як політика, зараз, напевно, оцінювати не варто, тому що він зайняв позицію керівника правоохоронного органу. І тут, як генпрокурора. Як генпрокурора. Почнемо з позитивів. Насправді активізувалися справи проти фігурантів санкційного списку, не проти всіх, насправді. Там ми знаємо, що справа Злочевського, там ще ряду фігурантів того ж самого Юрія Іванющенка, фактично їх викреслено з санкційного списку, і справи, які розслідувалися в Україні, теж не мають жодної перспективи. А нам прокуратура говорить, що насправді все ще там впереді, але 3 роки пройшло, поки що прогресу по цих справах немає. В той же час є відчутний прогрес по справах Януковича, є достатньо відчутний прогрес по справах Курченка, Клименка. Ну, окремо там акцію, яку дуже багато хто називає піар-акцію, але це реально хороша одномоментна процедура взяття під варту ключових, скажімо, людей в системі відмивання коштів через Державну фіскальну службу. Це непогана операція, за що прокуратуру і, зокрема, її очільника варто похвалити. В той же час реформа прокуратури фактично провалилася. Ми не бачимо нових людей, нам звітують про те, що понад 600 нових прокурорів, але де-факто це те саме оновлення, нові випускники Академії прокуратури просто приступили до роботи. Це фактично щороку відбувається, прокуратура так і не стала більш відкритою, підзвітною і ефективною. Чому і досі справа не доведена до кінця щодо вбивць Небесної Сотні, наприклад? Це ж, можливо, найголовніша справа. Я думаю, що це дуже навіть чуттєва для самого Юрія Віталійовича справа. І якби це було суто в його повноваженні, він би зробив все, щоб вона була відкрита. А тут багато факторів. Знову ж таки, питання роботи суддів. Дуже часто справи переносяться, не розглядаються вчасно. Питання чи то корумпованості, чи то халатності, бо досить багато фігурантів справ, навіть які були під арештом, були випущені і банально втекли в Росію. Вони могли бути не тільки фігурантами, а фактично і ключовими свідками. І тут питання, хто дозволив їм втекти. От, і чи ми побачимо цю відповідальність за такі дії. Ну і я би сказав, що ті слідчі групи,
стара система звіту прокурора так званими паличками, так? Тобто кількість справ, незалежності від їх важливості, вона досі, хоча формально її вже не існує, але досі реально тяжіє над прокурором. Коли в прокурора там 10 справ, з яких одна з справа там злочинів проти Майдану, але є легші. Він, скоріш за все, візьметься за легші. А чим задавнюється процедура розгляду, тим менше шансів, по суті, відкрити справу. Тому питання комплексне, але, чесно кажучи, кілька ключових факторів – це рівень професіоналізму. Тобто далеко не всі прокурори на тому належному рівні, що можуть представляти такі справи. А друге, часткова халатність, частково, припускаємо, навіть корупційність, коли просто ключові свідки зникають, ключові докази губляться. От. Ну і третє, все ж таки, в нас є пан Горбатюк, який конкретно очолює слідство у справах Майдану. І ключові питання ставити, напевно, доцільно навіть не так до генерального прокурора, як до пана Горбатюка. Чому так повільно розслідується слідство? Добре. Розслідуються ці справи.